борщ і щавель квашена, не консервована, а квашена. Щавель натоптується, перетирається солью сильно, зложується там у посуду. Ну, є, наприклад, раніше ж не було цих стікляних банок, люди ж глиняний посуд використовували. І зверху заливається олією, і вона стоїть. Це давній рецепт, це ще готували наші мами, бабусі і прабабусі, бо ж раніше не було так закаток, як зараз роблять. Гриби, боровики, пшоно, і оце робимо зажарку, цибуля і морква. Взагалі-то він пісний, цей борщ, але як люди ж знаєте, постять і серед тижня, середа і п'ятниця дотримуються. А от як свят вечір, помінальниці, суботи родительські, як називаються, от, то готовили на похоронах, теж обов'язково готовили пісний такий борщик. Вода, сіль і дрожджі. І дрожджі. Піч всередині топиться і зверху чирин він закритий, вже ж там вогонь не діє. І вони потихеньку сохнуть. І вже так зберігаються, а вона свої властивості не втрачає. Чорниця всі свої вітаміни зберігає в будь-якому вигляді.